До 23 зросла кількість загиблих унаслідок пожеж у Каліфорнії. 14 жертв рятувальники знайшли у місті Парадайз на півночі штату. Його майже повністю знищила пожежа, яку вже охрестили найбільш руйнівною в історії штату. Вже евакуювали 300 тисяч людей. Подробиці у матеріалі. Згарища замість будівель, розкидані автомобільні каркаси та вкриті попелом вулиці. Кадри з каліфорнійського міста Парадайз нагадують фільм жахів. Колишній рай повністю спустошила найруйнівніша за всю історію штату пожежа Кемп. Саме тут знайшли найбільше жертв. Чимало людей живцем згоріли у своїх автівках. І за інформацією рятувальників, понад сотня місцевих мешканців зникли безвісти. У мене там залишилися двоє синів та двоє онуків. Я нічого не можу про них довідатися. Не знаю, чи з ними все гаразд, чи вони вибралися. Я була в місцевому притулку і не знайшла їх там. Не знаю, де ще можна шукати. Пожежа на півночі Каліфорнії спалахнула в четвер. За цей час полум'я знищило вже 42,5 тисячі гектарів лісу і майже 7 тисяч будівель. Під контроль вдалося взяти лише 20% займань. Сьогодні ми зрештою змогли підняти в небо повітряні танкери, але над більшістю охоплених вогнем територій досі стоїть густий дим. І це трохи обмежує можливості використання літаків. Окрім Кемпу, який охопив північну частину штату, полум'я вирує й на півдні. Дві пожежі спалахнули поблизу Лос-Анджелеса. Одна з них загрожує містам Калабасас та Малібу, де живуть чимало голівудських зірок. Свої маєтки покинули Леді Гага та Кім Кардаш'ян. Загалом у регіоні евакуювали понад 200 тисяч людей. Згоріло 177 будинків, а 57 тисяч у небезпеці. Ці дні були просто пекельними для міста Таузенд Оукс. Я знаю, що пожежники спали просто на вулицях, щоб стежити за вогнем і впевнитися, що він не дістався нових будинків. Я не можу висловити всю вдячність наших містян цим чоловікам та жінкам, які боролися з вогнем. Причини масштабних пожеж поки що не встановили. Напередодні американський президент Дональд Трамп звинуватив у всьому недбале управління лісовими господарствами і пригрозив, якщо ситуація не покращиться, більше грошей з федерального бюджету вони не отримають. Віталія Кушмурук, подробиці, телеканал Інтер.